Бажаю здоров'я. 2 травня 2025 рік і у нас огляд бойових подій по Східному фронті, а також я назову причину, чому ворог зараз просувається. То поїхали. Почнемо з північної сторони. Ворог на цьому тижні просунувся між Орехово-Василівкою та Григорівкою. Саме трошки йому залишилось до каналу Сіверський Донець-Донбас. Район міста Часів Яр. На цьому тижні ворог таких масованих атак не проводив, але мав успіх саме у просуванні у самому Часовому Яру і на пару сотень метрів він пройшов. Там ідуть зараз позиційні бої. Також ворог мав успіх і декілька метрів він пройшов саме південніше від Часового Яра. Там у нас ліс, і саме по лісу він пройшов. І також між Часовим Яром та Кліщівкою трошки зменшилась сіра зона. Саме чому це відбувається, я розповім далі. Кліщівський напрямок. За тиждень великих атак у ворога не було. Все, що він робить, це поодинокі такі проходи, 1-2 російські солдата, вони намагаються пройти ближче до наших позицій. Але практично 80% цю піхоту ми знищуємо або вони трьохсоті. Ось, наприклад, позавчора їхали 2 мотоцикліста у наш бік, і перший підірвався на міні. На жаль, там пошкоджено було лише колесо переднє, то другий мотоцикліст до нього під'їхав, забрав цього пілота, і вони назад втекли. Якщо б вони поїхали далі, то наш дрон Камікадзе з радістю би їх уразив. А усі наші підрозділи БПЛА, крім розвідки, скидів та FPV, займаються щільно ще мінуванням лінії. То за один виліт один дрон викидає близько 20 протипіхотних мін. Також мінуємо і проти легкої та середньої техніки. Це дуже дієва практика. Перед цим я розповідав, як мотоцикліст підірвався. То я вважаю, чим більше буде заміновано, чим простіше буде і нашій піхоті в обороні, бо по мінімуму вони будуть доходити до наших укріплень. А так ворог дуже щільно використовує дрони Камікадзе, як звичайні, так і на оптоволокні. Навіть залітають і у місто Костянтинівка, і вже у мережі є відео, як, на жаль, ворог вражає нашу техніку саме у цьому місті. Крім того, що Костянтинівка, Дружківка, вона постійно обстрілюється ракетами та касетками. І кожного вечора там жужжать постійно ці шахеди, які летять у бік Краматорська та далі. Торецьк. Дуже складна ситуація у цьому районі. Ворог дуже сильно тисне саме тут, і він контролює вже більшу частину самого міста. Він проходить по краям міста у бік Костянтинівки. Він дійшов вже до Дачного, і для того, щоб його захопити, відділяє лише одна лісосмуга та залізнична дорога. То йдуть просто кровопролитні такі бої. Покровськ. На цьому тижні ворог підвищив ще більше тиск саме на цьому напрямку. Ворог мав невелике просування у районі Успенівки та Удачного. Я вважаю, що це позиційні бої, бо кожного дня там просто хлопці вибивають з цих відрізків і знищують ворога, але приходять все нові і нові. Дуже багато живої сили орка саме закидують у цей район. І саме на цьому напрямку ворог втрачає більше сотні своїх солдат своїми штурмами такими, але, як бачите, практично безрезультативно. Так чому ворог на цьому тижні без великих штурмів пройшов вперед на багатьох напрямках? Причина одна, і це не великі резерви живої сили ворога, не його збільшення в FPV, не обстріли кабами.
все набагато банальніше. Це зеленка. Просто усі посадки вкрилися зеленим листям, всі дерева, трава по коліна, усі лісосмуги та ліси вкрилися суцільним ковром зелені. Ось такі поодинокі заходи у посадку з накопиченням та проходом вперед по цій же лісосмугі і дає перевагу ворогу у наступі. Справа в тому, що наша аеророзвідка у такій листві практично не бачить, що там відбувається в цій посадці. І всі скиди, все працює, можна сказати, навмання приблизно, бо ми не бачимо, наприклад, де вхід у бліндаж. І якщо ми бачимо, що десь там в цьому районі бліндаж і вони там ховаються, то нам приходиться не точечно, як раніше, бити саме у вхід бліндаж, а ми вже беремо квадрат і постійно працюємо по цьому квадрату. Це більше боєприпасів, більше часу. Так, усе дзеркально, нам теж простіше маскуватися, але саме ворогу з'явилось додатковий плюс для наступу. Як ви бачите, ворог підвищує свої наступальні дії на фронті. Також на цьому тижні щільно обстрілював мирні міста, такі як Запоріжжя, Дніпро, Харків, Одеса. Ворог хоче нас зламити, але тільки разом, об'єднавшись, ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.